значить, головним управлінням з метою зменшення кількості травмованих, загиблих і зменшення кількості пожеж в екосистемах проводяться рейди. На сьогоднішній день таких рейдів становить 755. Випрацьовувались населені пункти, ліси, торфовища, сільгоспугіддя, місця масового відпочинку громадян на територіях, на своїх ділянках. Також складалися адміністративні протоколи, складено було 91 адміністративний протокол на загальну суму 165 тисяч гривень. Хочу наголосити, що знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень, навколо населених пунктів, тощо передбачення адміністративної відповідальності, що становить на громадян. Це у нас становить штраф, починаючи від 1500 гривень, завершуючи 15300. На посадових осіб 3400 гривень і завершуючи 30600 гривень. У разі, якщо пожежа призвела до значних матеріальних втрат, загибелі людей, передбачено навіть кримінальну відповідальність відповідно чинного законодавства. І завершуючи по екосистемам, хотів би нагадати населенню основні правила пожежної безпеки. Це не спалювати суху рослинність або листя на присадибних ділянках, що може привести до неконтрольованого горіння. Не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не кидайте недопалки та сірники на суху підстилку. Не залишайте без нагляду розпалені багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнища. Не створюйте смітників в лісових насадженнях та на пролеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Приберіть місця погашеного вогнища, переконайте, що горіння відсутнє. Не залишайте непогашених багаття, не дозволяйте, не розводьте багаття в лісових масивах. І інші речі, дії під час таких пожеж, які трапляються в екосистемах. Це не панікувати в першу чергу та не приймайте поспішних висновків, рішень. Обов'язково повідомте службу порятунку за телефоном 101. Незначний вогонь спробуйте загасити водою, ґрунтом, піском або щільною тканиною. З небезпечної зони виходьте швидко, перпендикулярно напрямку розповсюдження вогню. Це що стосовно екосистем і заходів щодо їхніх запобігання і тих заходів, що проводило головне управління з початку 2024 року.